Леді презентувала також у Тернополі книгу миру. Діти учасників АТО з Тернопільщини першими долучилися до написання книги миру. Вони вклеїли фото своїх родин і написали найбільш сокровенні мрії. Ця книга буде своєрідним фотолітописом мирного життя очима наших дітей. А ті оповіді, які вони будуть додавати до своїх фотокарток, будуть молитвою за краще майбутнє нашої України. Своє сімейне фото, зроблене у мирний час, вклеїли до книги і три сестри з Великої Луки Тернопільського району – Софія, Марія і Олександра. Їх батько був кіборгом, загинув, обороняючи стратегічну висоту – Донецький аеропорт. Ми хочемо миру, молимося за мир, замолимося за наших солдатів, які там зараз воюють. Ми все молилися за тата і молимося і за нашу Україну, за мир, щоб в Україні, і щоб скоро закінчилася ця війна. Із Тернополя ця книга розпочне свою мандрівку Україною. Місто за містом її заповнюватимуть діти учасників АТО, наших героїв. Долучаться також і діти з тимчасово окупованих територій, адже мрії у всіх спільні.